Героями повернулися додому юні дніпровські хокеїсти. На турнірі в Богуславі гравці хокейного клубу «Ягуар» виграли відкритий кубок Київської області. На льодовій арені юнаки і дівчата провели 9 ігор без поразок. А за підсумками турніру команда отримала грошовий приз у 10 тисяч гривень. Його хокеїсти передали своєму тренеру Володимиру Волошину, який зараз перебуває в лікарні. Про жест доброчинності наш В'ячеслав Куліш у наступному сюжеті. Заради тренера. Під таким девізом на хокейній арені у Богуславі билися юні гравці дніпровського хокейного клубу «Ягуар». Їхали на турнір тільки за перемогою, кажуть восьмирічні хокеїсти. Ми боролись за гроші, щоб його вилічити. Ми пройшли всі команди і за нього. Ми з командою вирішили. То, що виграшний денежний приз 10 тисяч, ми дадемо нашому тренеру на реабілітацію. На рівні із хлопчиками в команді «Ягуар» і п'ятеро дівчат. Одна з них – нападниця Ілона Турубара. Виграли, емоції прикольні. 10 тисяч заробили. Нам побіду ми посвятили, тому що ми зараз в лікарні, йому важливіше це все. Свідками успіху юних хокеїстів на престижному турнірі стали і їхні батьки. Їх переповнюють емоції. Зізнаються, малеча чимдуж намагалися не підвести свого тренера Володимира Волошина, який нині відновлюється в лікарні після операції. Виграємо ми, не виграємо, ми не знали, який буде результат. Але діти настраювалися ізначально на те, щоб побідити і допомогти своєму тренеру, своєю грою. Принести якісь положительні йому емоції. Коли я сказала, що буде нас дивитися Володимир Васильович, він сказав: «Мама, я буду дуже намагатися грати краще і старатися бути гарним гравцем у команді і не підвести тренера». На відкритому кубку Київської області команда із Дніпра зіграла 9 поєдинків, у яких здобула 7 перемог та 2 нічиї. У ворота своїх суперників хокеїсти закинули 23 шайби і лише 2 пропустили. Перед кожним матчем тренер говорив, надіжно зіграти в обороні. Ну і після оборони переходити в атаку, так виграли всі матчі. Вони виходили, сказали, ми грали за нашого тренера, це ми все для нього робили. Вони довольні. Наразі юні хокеїсти на льодовій арені займаються тимчасово під керівництвом іншого наставника. Та сподіваються на швидке повернення свого тренера Володимира Волошина. Цьому сприятимуть увага та небайдужість вихованців. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».